Чат. Команди. Чіре. Кіне. Окон. Так розпочинається тренування з тхеквондо для дітей у Тернополі. Його проводить чемпіон України з тхеквондо Сергій Жувака. Йому 37 років, 25 з них займається спортом. Я вирішив займатися тхеквондо в свій час, мабуть, вже трошки запізно, як для дитини, десь 11 років. А всі мої друзі пішли на тхеквондо, це були новий досвід для них, це був новий вид спорту. І нас зацікавило те, що там дуже багато було ударної техніки ногами. Тому що, в принципі, багато хто ходив на бокс, на карате, а тхеквондо було таким специфічним видом, який був на фоні фільмів про Джекі Чана. Сергій Жувака родом із Авдіївки на Донеччині. Розповідає, у 2014 році, коли розпочались воєнні дії, він разом з сім'єю переїхав до Кіровоградської області. Там за 4 роки він зібрав команду зі 100 людей. Деякі з його учнів були призерами чемпіонатів України. Мені запропонували знову повернутися, розвивати спорт у Донецькій області. Ми повернулись у 17-му році і знову з нуля підіймали команду, але вже не в Авдіївці, Мирноград. Це поряд з Покровськом, невеличке містечко. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, родина Жуваків з Мирнограда переїхала до Дніпропетровської області. Там їх прихистили друзі-тренери. Із собою їм вдалося евакуювати базові комплекти для тхеквондо, аби продовжити роботу. Ми вже проходили це в 2014 році, і ми зрозуміли, що якщо вже почалась, то вона буде довго. І, скажімо так, в нас дуже швидко пропало паливо на всіх АЗС, і просто багато хто не мав змоги просто виїхати фізично. На щастя, в мене машина була заправлена, почались активні прильоти, активні бойові дії, тому ми дуже швидко зібрались, буквально там все, що там вмістилось у там спортивну сумку, поклали до машини і поїхали до Кам'янського Дніпропетровської області. І розуміючи, що Дніпропетровська область також само являється прифронтовою, немає можливості повноцінного тренування, тому що безпека дітей перш за все. Повертаючись до початку, ми вирішили переїхати на Західну Україну вже назавжди. До Тернополя родина приїхала у квітні цього року. Із серпня Сергій Жувака тренує дітей на базі фізкультурного диспансеру. Діти спортсмена також займаються тхеквондо. Осінню чоловік разом із донькою поїде до Словаччини представляти Україну на міжнародних змаганнях. Я для них не ставлю якихось критерій, що ти дитина тренера, ти повинна бути там найкраща, якщо ти не будеш перша, це все трагедія всього життя. Цього не потрібно робити, це діти, в них повинно бути дитинство, вони повинні самі вирішувати, що вони люблять, що вони бажають. Чоловік розповідає, що хоче започаткувати мережу олімпійського тхеквондо у Тернополі. З вересня Сергій планує проводити заняття і у тернопільських школах. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.